Петро Порошенко сьогодні вирушає до Сполучених Штатів з робочим візитом. Прилітає до Вашингтона ввечері, а на завтра вже заплановані дві важливі зустрічі з віце-президентом Майком Пенсом і президентом Дональдом Трампом. Серед іншого говоритимуть і про ситуацію на сході України. Це буде вже третій візит Порошенка як глави держави до Вашингтона і перша його зустріч з новим очільником Білого дому.